про ситуацію на міжнародному фронті для України будемо говорити із політологом Ігор Рейтерович. З нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, сьогодні буде важлива і для України, в тому числі, зустріч у Туреччині за чотирма сторонами – Україна, Росія, ООН і Туреччина – щодо вивезення українського зерна. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, підтвердив, що вже на фінальній стадії тривають перемовини, залишилося кілька пунктів. На ваш погляд, чи вдасться сьогодні домовитися і які ми побачимо новини? Ну, достатньо оптимістичні були заяви, в першу чергу з боку України, я б саме на це звертав увагу, тому що коли подібні заяви робить Туреччина або там про щось говорить Російська Федерація, особливо Російська Федерація, довіряти, звичайно, їм не можна. Я думаю, що якщо буде сьогодні досягнуто згоди стосовно ключового питання, а саме безпеки проходження тих кораблів, які будуть вивозити зерно, то питання може бути вирішене. Бо в цьому зацікавлена об'єктивна Організація Об'єднаних Націй і дуже багато країн, які є союзниками України. І, знаєте, як би це не виглядало, в цьому певною мірою зацікавлена і Російська Федерація. Ну, про Україну я взагалі мовчу, зрозуміло, що для нас це питання національної ваги. Чому Російська Федерація в цьому зацікавлена? Тому що це їм дозволить хоча б на якийсь період часу, можливо, зняти з себе частину публічних звинувачень щодо організації фактично цього штучного голоду, який вони влаштували, блокуючи українські порти. І для того, щоб якось хоч, ну, знаєте, трошки покращити свій імідж, мені здається, вони можуть піти на цей крок. Крім того, тут є чисто економічний розрахунок. Вони також експортують зерно. І зрозуміло, що вони не можуть зараз, через ту ситуацію, яку вони створили, його експортувати в достатньому об'ємі. Тому я не виключаю, що вони під, скажімо, приводом дозволу вивезення українського зерна будуть намагатися вибити для себе якісь додаткові преференції, передусім перед Організацією Об'єднаних Націй. Але, ще раз підкреслю, реальність виконання взагалі оцього плану, який обговорюється, буде залежати лише від письмових гарантій, конкретно підписаних, конкретно затверджених і озвучених з боку Російської Федерації щодо безпеки тих, які будуть виходити з України. Ну і важливий момент, вони повинні демонструвати, як вони люблять казати, вже з доброї волі, да, певною мірою, показати, що їхній військовий вклад принаймні не буде наближатися до наших міст, тому що, ну, зрозуміло, в нас завжди будуть залишатися сумніви стосовно того, що вони можуть скористатися цією можливістю, да, і атакувати наші міста. Тому подивимося, шанси на сьогоднішній день, вони достатньо є високими на позитивне рішення, але знаючи росіян, в останній момент вони можуть щось переграти або висунути такі вимоги, на які не те, що там Україна не піде, на них не піде навіть Організація Об'єднаних Націй. А чи можна довіряти словам Росії? Тому що, ну, ми вже бачили, що вони підписують договори, документи і так далі, але абсолютно не виконують те, що вони роблять. Хто має стати гарантами безпеки в такому випадку? Ну, в даному випадку ми знаємо, що зустріч буде чотирьохсторонньою, тому я думаю, що певним гарантом буде виступати Організація Об'єднаних Націй і, скоріш за все, з високою долею ймовірності Туреччина. Тому що не дарма це відбувається в Туреччині. Туреччина намагається грати роль такого посередника. Якщо під якимось документом, який буде підписаний, буде стояти підпис Туреччини, мені здається, що це буде, ну, непоганою гарантією для України. З однієї простої причини. Ми можемо там по-різному ставитися до політики Туреччини стосовно Російської Федерації, тому що вона підтримує усіляко Україну, але з іншого боку і не запроваджує якісь жорсткі санкції проти Росії. Але для Туреччини вкрай важливо затвердити статус як мінімум регіонального лідера. І оця історія з вивозом нашого зерна для них є чудовим шансом підтвердити свій цей статус. Тому, якщо вони в нього пишуться, як кажуть, підпишуться під іншими документами, вони, звичайно, будуть все робити для того, щоб ті заяви, які будуть зроблені, вони були виконані. Ну і росіян тут не буде іншого вибору, тому що ще посваритися кардинально з Туреччиною для них буде взагалі означати повний кінець всіх якихось надій, сподівань і можливості там диверсифікації тих поставок, які вони на сьогоднішній день роблять. Ну, чекаємо на тоді офіційні повідомлення після цієї зустрічі. Сподіваємося, що все вдасться в українську сторону, так і на всі наші вимоги будуть виконані. Також сьогодні Німеччина заявила, що вони відмовляються від російського вугілля і від російської нафти, відмовляться вже з 31 грудня. Тобто, фактично, це шостий пакет санкцій, які затвердили там в квітні. І тоді нам здавалося, що 1 серпня дуже далеко, і, власне, тоді вони почнуть відмовлятись від вугілля, але фактично
от 1 серпня за 2 тижні, і вже розпочнеться відмова від вугілля, яка, до речі, у Німеччині 40% їхнього вугілля, це закупівля саме із Росії. На ваш погляд, чи дотримуються інші країни таких обмежень, і, власне, що чекає на Росію, чи це сильно вплине на їхню економіку вже за 2 тижні? Ну, я скажу, що це вплине достатньо сильно, тому що коли ми говоримо про вугілля і про нафту, мова йде про суми від 7 до 10 мільярдів євро, які вони на цьому заробляли і які вони від цього отримували. Тобто це достатньо серйозні суми навіть для Російської Федерації, бюджет якої був на певному там періоді роздутий за рахунок високих цін на енергоносії. Стосовно інших країн, мені здається, що це навіть не в прив'язці до санкцій. Тут більше спрацьовує їхнє стратегічне бачення, розуміння того, що як би не завершилася війна в Україні, і коли б вона не завершилася, це важливий дуже момент, да? І можливо колись в якійсь далекій перспективі санкції там проти Російської Федерації будуть відмінені, або якісь там частина санкцій і так далі. Але це не знімає того факту, що за наявності подібного до нинішнього режиму в Росії, вони завжди енергоносії будуть використовувати в якості політичної і військової зброї за великим рахунком. І тому ці країни вже зараз розпланували себе, собі певний план, за яким вони будуть, ну, з одного боку, диверсифікувати постачання цих енергоносіїв, а з іншого боку, зменшувати ті об'єми, які вони отримують з боку Російської Федерації. Німеччина тут, до речі, показує непоганий приклад, тобто вони дивляться там вже на таку далеку перспективу, вони розуміють, що, ну, якщо ви вже щось відрізаєте, то краще це відрізати, ну, різко, та не розтягувати в часі, не відпільпувати там по кілька сантиметрів, а обробити і відповідно шукати вже якісь інші джерела постачання тієї, ну, тих ресурсів, які для Німеччини є необхідними. Звичайно, залишається питання по газу, воно більш складне. Але якщо от Німеччина вже почне впроваджувати свій приклад в тексті вугілля і нафти, я думаю, що за нею почнуть поступово підтягуватися деякі інші європейські країни, деякі, до речі, вже взагалі відмовилися. Та ж Польща, вони недавно вже припинили купівлю будь-яких ресурсів, енергоресурсів Російської Федерації. І зрозуміло, що потім оцей план, який буде реалізовано стосовно вугілля і нафти, можна буде з певними застереженнями застосовувати по відношенню до газу. До речі, завтра буде, ну, перше таке велике обговорення 7-го санкційного пакету. Я не виключаю, що якраз питання і вугілля, і нафти, і опосередковане питання газу також там будуть розглядатися. Тому це правильний крок. І тут не треба дивитися на дати. Ви абсолютно правильно зазначили, що іноді нам здається, що, ну, там 31 грудня, це ж так далеко, ще стільки місяців чекати. Але вони будуть мати мультиплікаційний ефект. Тобто від самого оголошення вже почнуться певні збитки для російської економіки. Потім з кожним місяцем вони об'єми споживання будуть скорочувати, і російська економіка від цього буде страждати. Тому що, дивіться, нафта і вугілля, вони ж мають одну таку фішку на відміну від газу. Якщо ти їх добуваєш, тобі треба їх або десь зберігати, або їх відразу продавати. Це газ можна спалювати в повітря, що вони, до речі, роблять на Росії достатньо регулярно на своїх газових сховищах. З вугіллю і нафтою така історія не проходить, тому їм придеться консервувати і копальні, і заводи, ну, і, скажімо, там ті скважини, які видобувають цю нафту, що також буде бити по їхньому бюджету, плюс збільшувати ще соціальний ефект, соціальний тиск. Тобто, що люди, які там працюють, вони будуть залишатися без роботи або будуть отримувати мінімальну зарплату. І от в комплексі, через певний період часу, це почне давати свій ефект негативний для російської економіки. Ну, Німеччина – це такий потужний приклад для інших європейських країн. Якщо вони змогли, вони знайдуть, де замістити і чим замістити російське вугілля і нафту, то інші країни теж зможуть це зробити. На ваш погляд, чи буде це стане прикладом для інших, і ми побачимо і надалі такі заяви? Я думаю, що такі заяви будуть, вони будуть розширюватися, тому що дійсно в Європі є країни, які орієнтуються на Німеччину. Для них вкрай важливо побачити, як німці приймають ті чи інші рішення. Тим паче, що за Німеччиною, знаєте, закріпився, ну, певний такий стереотип. Ну, вони багато зробили для того, щоб він закріпився і взагалі був сформований, що вони з росіянами торгують при будь-яких умовах. Да? Їм плювати там на те, що робить Росія. Ну, бізнес як звичайно. Оця фраза «business as usual», вона дуже популярна була в Європі, і вона якраз була спрямована в першу чергу проти Німеччини. От німці намагаються зараз від цього стереотипу відходити, виправляти його якимось чином. І зрозуміло, що інші країни тепер будуть орієнтуватися на них і робити висновки, дивлячись на Німеччину.
Ви згадали про завтрашнє засідання щодо 7-го пакету санкцій. Дійсно, це теж для України важливий важель. Ми чекаємо прийняття цього 7-го пакету. Чи він буде продовжувати включати економічні санкції, зокрема, відключення від SWIFT-системи, інших банків і так далі, на ваш погляд? Чи все-таки варто в першу чергу зосередитись на енергоресурсах? Ну, я думаю, що він якраз буде в першу чергу включати питання, які пов'язані з продовженням економічного тиску, оскільки запровадження попередніх пакетів все ж таки залишили певні шпаринки для росіян, і вони оцими шпаринками користуються для того, щоб ці санкції обходити. Паралельний імпорт, постачання товарів там подвійного призначення, і ми це дуже добре зараз бачимо на історії, наприклад, там про Канаду, турбіни, які постачаються, для того ж Газпрому і так далі. От мені здається, що в першу чергу цей пакет буде спрямований проти цих шпаринок, щоб їх закрити. Ну і окремо там, звичайно, будуть розглядатися питання енергоносіїв. Питання газу так чи інакше там буде фігурувати, але я би поки не очікував якихось там кардинальних, скажімо, кроків. Це, до речі, пов'язано з тим, що Росія сама зараз пішла на певне загострення, закривши Північний потік-1 на профілактику. І от залежно від того, як довго ця профілактика буде тримати, і чи Росія потім не почне цим користуватися, і буде залежати той об'єм санкцій, який буде запроваджений в цьому пакеті. Ну, фактично, опалювальний сезон, він дуже-дуже скоро, жовтня він починається, і чи буде мати Європа де купувати газ, якщо Росія продовжить ось такий шантаж зі свого боку і перекриття потоків? Ну, звичайно, вона знайде собі додаткові якісь джерела для поповнення енергоресурсів. Кілька тижнів назад була абсолютно унікальна подія, на неї мало просто хтось звернув увагу чомусь. Сполучені Штати Америки в один день поставили більше газу до Європейського Союзу, ніж це робила Росія по своїм газогонам. Це вперше в історії таке відбулося. Тобто, за бажанням, вони альтернативу російському газу можуть знайти. Зараз підписуються угоди з Ізраїлем і Єгиптом. Це взагалі унікальна ситуація, коли Ізраїль і Єгипет, м'яко кажучи, дві країни, які не дуже люблять одна одну, які багато воювали в минулому, да? Вони тим не менше тут об'єднуються, тому що їм це вигідно. Вони можуть цим користуватися, транспортуючи газ до Європейського Союзу. Тому європейці зараз активно це шукають. Поки в них є можливість, вони закачують російський газ. Росія, звичайно, користується і на цьому заробляє, але вони вже накопичили, наприклад, в тій же Німеччині мова йде про більше ніж 60%. Тобто їх не так багато залишилося, вони запроваджують ще певні елементи економії, росіяни це роздувають, що вони там біднесенькі не будуть митися, не будуть грітися і так далі. Ну от, вибачте, трошки тупічу, тому що вони не розуміють просто принципів взагалі функціонування європейських співтовариств. В них ощадливість – це основа цієї економіки. Вони навіть в кращі часи, коли дуже дешеві ціни були на енергоресурси, все одно економили, закликали економити. Тому що вони вважають, що це правильно. Краще ці гроші витратити на щось інше. Тому вони альтернативи шукати будуть, і ці альтернативи, безумовно, знайдуть. Хотілося б без ексесів, але якщо Росія ці ексеси створить, то вона ж гірше тільки зробить собі. Чому? Тому що швидше відмовиться від їхніх енергоресурсів. А якщо вже хтось прийде замість Росії, повірте, вони за цей ринок будуть битися, і будуть це робити для того, щоб потім Росія вже на нього не пускати. Тому стратегічно Росія цей ринок вже втратила. Вона ніколи не буде мати такого впливу і таких об'ємів, як вона мала до початку війни проти України. Зараз питання виключно в тому, який відсоток цього ринку буде заповнюватися російськими енергоресурсами. Я думаю, що з кожним роком, впродовж наступних мінімум 5 років, цей відсоток буде зменшуватися, ну і потім буде зведений там до рівня, можливо, навіть статистичної похибки. І останнє, щодо санкцій перекриття газу, чи оцей шантаж Російської Федерації, на ваш погляд, має вплинути на 7-й пакет санкцій? Тобто Росія випробовує Європу знову ж таки, як вони відреагують на ось такі їхні заяви і, власне, ніби голкою проточковує Європу, аби вони все-таки показали себе. На ваш погляд, чи вони наберуться сміливості і чи це посилить їхню сміливість саме оцей шантаж енергоресурсам? Ні, ну зрозуміло, цей шантаж він впливає, і от тут дивна, до речі, політика Росії, але хай вони її продовжують, тому що вона вигідна Україні. Вони вважають, що вони дотиснуть, да, Європа змушена буде десь піти їм на поступки. Але насправді це має зовсім інший ефект. Навіть ті країни, які намагалися зайняти більш-менш нейтральну позицію, говорили про те, що ну нам же треба думати про своїх виборців, про своїх громадян, зима близько там і так далі, тому подібне. Вони міняють зараз свою позицію, бо вони чудово розуміють, що вони потрапляють в паску цієї залежності. І тому, чим більше Росія буде маніпулювати, чим більше вона буде роздувати цю істерику абсолютно маніпулятивними якимись заявами, тим гірше вона буде робити собі. І я думаю, що якраз
от швидкість розгляду цього пакету, вона прямо буде залежати від того, що Росія розпочала так звану цю профілактику і натякає, що можливо вона затягнеться на якийсь там невизначений період часу. Ну хай вони цю політику продовжать. Ну нам треба цим тільки користатися, тому що ще раз кажу, що стратегічно європейці вже для себе висновок зробили і мету собі поставили. Швидкість, коли вони цей стратегічний план виконують, вона залежить в тому числі від поведінки Російської Федерації. Росія зараз робить все для того, щоб якомога швидше від їхніх енергоресурсів відмовилися. Ви згадували сьогодні Канаду, і дійсно Канада, і крок Канади щодо того, щоб передати після обслуговування турбіну Сіменс для Північного потоку, попри санкції, українська діаспора дуже потужна в Канаді, вони подали позов до суду. На ваш погляд, чим це завершиться і чому Канада так вчинила? Адже ми бачимо від них дійсно підтримку від Джастіна Трюдо в тому числі. Знаєте, я б тут трошки розрізняв от деякі кроки в політичній, в економічній, скажімо, сфері, в гуманітарній сфері. Це ж не зменшує тієї допомоги, яку Канада надавала Україні. Тут просто тут є певний бізнесовий момент, і іноді уряди деяких країн, вони самі не можуть відмінити щось, що було підписано раніше, тому що бізнес каже, а ми до вас до суду подамо. Оскільки там діє верховенство права, то уряди, вони змушені з цим рахуватися і знаходити які шляхи для обходу тих чи інших рішень, які вони приймають. Плюс от ця історія з цими турбинами, це історія якраз про ті шпаринки, про які я згадував. Вони залишаються, Росія про це знає, вона намагається цим користуватися. Тобто вона говорить, що це ж не санкції, це ж в тому числі постачання газу, ми не зможемо це робити, європейці будуть страждати і так далі. Тому це просто, знаєте, така історія-прецедент. Реакція, до речі, України була дуже правильна і правильні заяви. Тобто ми з одного боку не звинувачували в чомусь там Канаду, не казали, що ви там назрадили і так далі, але з іншого боку на дипломатичному рівні дуже непогано працювали. І діаспора, яку ви згадували, вона активно включилася. Тому я думаю, що цей прецедент, він просто правильно буде використаний, незалежно від того, чим закінчиться, скажімо, історія. Да? Але ми повинні чітко розуміти, що знов-таки в стратегічному плані подібних речей не повинно бути. Будемо сподіватися, що ця історія залишиться, скоріше, виключенням, ніж правилом, і всі сторони і Канада, і Україна, і Європейський Союз, вони зроблять правильні висновки. Давайте ми ще до України повернемося, тому що і всередині України зараз дуже багато цікавого, за чим ми активно стежимо. Зокрема, це боротьба із олігархами, яка попри війну в Україні продовжується. І є заяви від РНБО про те, що вже зовсім скоро буде оголошений повний список олігархів. На ваш погляд, коли ми таки почуємо всі імена? Ну, я думаю, що скоро ми її почуємо, робота ведеться, її трошки відтягують, тому що вони сподіваються на якісь ще кроки з боку олігархів, типу такого кроку, як зробив Ахметов, да? Який відбувся від своїх медіаресурсів. Ну, вони назвали офіційну причину, що це оцей неконституційний закон або реєстр олігархів, хоча, мені здається, причина там набагато більш глибша і більш серйозніша. Але, знаєте, я б не приділяв дуже великої уваги формуванню, запровадженню цього реєстру з однієї простої причини. Тому що під час війни влада, звичайно, має більше можливостей, механізмів і ресурсів для того, щоб приймати необхідні і потрібні для них рішення. Але в будь-якому випадку, якщо цей реєстр запрацює, рішення буде приймати, я підкреслив, Рада національної безпеки і оборони, а наразі все так виглядає, що так і буде, ми після завершення війни, або через невеликий проміжок часу, навіть коли інакше буде тривати, будемо мати дуже серйозні проблеми з Європейським Союзом. Я абсолютно відповідальний про це, оскільки навіть в тих пунктах, які ми повинні виконати для продовження нашої інтеграції до Європейського Союзу, так, там олігархів багато говорять, але там написано чітко, що рішення повинні прийматися після узгодження з Венеційською комісією. А якою буде реакція Венеційської комісії на цей закон, це питання на сьогоднішній день відкрите, насправді. Плюс в Європі всі рішення приймають суди, а не орган, який не є конституційним. Те, що він є, по суті, консультативно-дорадчим. Тому, я би не поспішав, мабуть, на місці влади, а доопрацював би цей закон вже через відповідні рішення чи Антимонопольного комітету, чи українських якихось судів, приймали б тоді рішення стосовно формування цього реєстру. І ще один момент, громадяни зараз якраз цю ініціативу так реагують дуже кляво. От до війни вона б сприймалася по-іншому. Під час війни є більш глобальні питання, і ці питання потребують такого основного вирішення. Плюс відразу ж виникнуть ще питання по прізвищам, які опиняться в цьому реєстрі. Ну, погодьтеся, буде дивно, там, якщо хтось буде, а когось не буде. І почнуть задавати питання, а по якому принципу це відбувалося, а чому це відбувалося саме.
Тому давайте почекаємо. Я думаю, що нас дещо здивує цей реєстр, але ще більш здивує нашу владу реакція якраз наших європейських партнерів. Тому що вони всіма руками за боротьбу з олігархами, зменшення їхніх вплив, але ця боротьба повинна відбуватися у відповідності до законів і основних принципів і прав, які існують в Європейському Союзі. Ну і принаймні Європейський Союз заявляв про те, що вони не будуть чекати дотримання усіх вимог від них, поки в Україні триває війна і ніякий статус кандидата у нас не планують забирати через це. Дякую вам, пане Ігоре, що долучились до нашого етеру. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую вам.